А зараз для офіційного відкриття 11-го Буковинського молодіжного етно-духовного фестивалю «Обнова Фест» ми запрошуємо до слова його партнерів та організаторів. Виходьте на сцену, будь ласка. До слів привітань та вручення на Буковинської обласної державної адміністрації Ігор Богатарець. Шановний пане владико, всечесні отці, дорогі буковинці, щиро вітаю від обласної виконавчої влади, учасників, гостей фестивалю. Поки що бачу, що мало, але трошки сонце сяде, буде більше. Дійсно, сьогодні було сказано, що це свято духовності, свято культури, свято сімейних традицій. Тому я так само хочу подякувати всім, хто долучився до організації цього фестивалю. Дуже радий, що він є традиційним з року в рік. І думаю, такі традиції будемо зберігати. Хочу побажати всім, щоб те, що задумали, хай воно здійсниться сьогодні. І рекорди, які ми маємо побити, і ті враження, які мають звідси понести всі учасники фестивалю. Хай щастить! Слава Україні! Ювілейною відзнакою 100 років в Буковинському віччі нагороджується владика Йосафат Мощич. Нагороджується отець Василь Гасинець. Ювілейною відзнакою 100 років Буковинському віччі нагороджується Чорногуз Олена Іванівна. Якщо є тут, немає, да? Тоді ми передамо ці нагороди. Дякую. А зараз до слова запрошується заступник голови обласної ради Віталій Мельничук. Всечесний владико, шановні учасники, організатори, шанувальники цього прекрасного фестивалю «Обнова Фест». Маю честь і приємність від обласної ради, від керівництва, від голови, від депутатського корпусу вас привітати із сьогоднішнім початком фестивалю. Розумію, що цей фестиваль дає можливість людям відчувати себе господарями на своїй землі, мати можливість відсвятковувати те, що притаманно українській нації. Хочу, щоб всі мали можливість і далі продовжувати розвивати народні традиції, шанувати свою українську сутність і мали можливість в подальшому і 12-й, і 13-й, і інші фестивалі на Буковині продовжувати. Хочу щиро подякувати організаторам, зокрема і Тарасу Лазаруку, який доклався до того, щоб цей фестиваль відбувся в такому прекрасному гармонійному складі. Хочу, щоб і далі всі долучалися до розвитку української культури і в Чернівцях, і на Буковині, і по всій Україні. Бачимо Україну квітучою, могутньою державою. Слава Україні! Дякую.